Тож нашої студії завітали голова обласного клубу молодих і креативних територія науки Олександр Гайша та завідувач відділом обслуговування користувачів Миколаївської обласної наукової бібліотеки імені Гмирьова Ольга Фікс. Доброго ранку вам. Добрий ранок. Розкажіть про клуб «Територія науки». Що? Як? Треба сказати, що клуб у нас був створений, скажімо так, не на ровному місці. Досить така серйозна і співпраця у нас була, в нашому університету кораблебудування з науковою бібліотекою імені Гмирьова. І я знаю, що і без нас вони дуже багато різних цікавих заходів проводять. Сподіваюся, що Ольга розповість потім пізніше. І от ті заходи, що у нас були, в принципі, вони так в основному були направлені на серйозну аудиторію, таку вже дорослішу, скажімо так, вікову аудиторію. Це досвідчені науковці були, там і 60, і 70 років, поважні люди. І ось поступово, от я 10 років співпрацюю, за цей час викристалізувалася така ідея, що треба вже залучати якось більш широко молодь не тільки до прослуховування. Молодь у нас завжди залучалася, але так у якості, скажімо так, спостерігачів більше. А зараз виникла така ідея залучати їх безпосередньо вже у роботу, щоб підтримувати їх якось, знаходити цю обдаровану молодь. І вирішили ось за ініціативою нашої бібліотеки шановної створити такий науковий клуб нашої, в рамках Миколаївської області, скажімо так. Пані Ольго, ми знаємо, що незважаючи на те, що діяльність самого клубу дуже молода, тільки у лютому місяці було розпочато перше засідання, але ось ваша співпраця бібліотеки з університетом має свою вже історію. Розкажіть, будь ласка, про заходи, які були створені. Так, звісно, дивіться, раніше на базі бібліотеки завжди працював клуб винахідників, але це, звісно, було, мабуть, років 10-20 тому. І всі поважні люди, які там працювали, це наші винахідники, ці всі науковці, вони вже в досить таки солідному віці, можна сказати. І робота на деякий час цього клубу була зупинена. Але бібліотека підтримувала наукову діяльність, у нас завжди проводилися засідання, круглі столи. Останніми роками дуже популярними у нас були засідання наукових студій, самих найрізноманітніших актуальних тем сьогодення. Це і освіта Миколаївщини, і економіка регіону, агропромисловий комплекс, сільське господарство та наукова і технічна діяльність. Так, ми завжди співпрацюємо з усіма вищими навчальними закладами. Ми співпрацюємо з Миколаївським міським товариством дослідників. Тобто всі завжди приєднуються, активно відгукуються і ми спільно працюємо. І саме у 2018 році, в 2017-му у нас виникла така ідея, а вже реалізація клубу розпочалася у 2018-му. Це нова проєктна ініціатива наукової бібліотеки спільно з Миколаївським національним університетом кораблебудування. Ми вирішили організувати саме такий клуб, метою якого буде насамперед залучення молоді, та ми повинні знайти цю молодь та залучити до спільної наукової співпраці. Кого запрошуєте до своїх лав? Ми запрошуємо всіх тих людей, кому небайдужий розвиток регіону, розвиток Миколаївщини та науки в цілому. Це можуть бути і юні техніки, це можуть бути і студентська молодь, молоді науковці, винахідники, тобто будь-хто, кому цікава дана тема. Ми всіх запрошуємо, ми завжди раді співпрацювати, і я думаю, кожен повинен знати, що бібліотека завжди відкрита та завжди доступна і готова співпрацювати. Олександр, ви щось хотіли сказати? Так. І навіть школярів також запрошуємо до роботи нашого клубу, бо багато існує школярів, які займаються серйозною науковою роботою, зокрема в рамках Малої академії наук пишуть свої труди, праці. Я знаю особисто таких людей, що високий рівень наукових робіт мають, і ми запрошуємо усіх долучатися до роботи нашого клубу, шукайте нас у соціальних мережах в першу чергу. Зараз в процесі тільки ж у нас перше засідання відбулося, да? Відбулося перше засідання. От які маєте стратегічні плани? Які вас окрім того, що на засіданні було обрано голову наукового клубу? Голову. Був складений статут клубу та підписаний учасниками клубу. Так, була обрана голова та рада клубу, і всі підписалися під даним статутом. І от засідання пройшло досить таки активно, зібралися знані такі науковці, долучилася студентська молодь, я думаю, їм було також цікаво. І в кінці ми все-таки
дійшли висновку до того, що потрібно створювати у Миколаєві наукові паркінги, розвивати науку. І була запропонована така ідея щодо організації спільних круглих столів з громадськими організаціями та підприємствами Миколаєва. Нічого собі, активну роботу плануєте. І, звичайно, у нас є певний план, який був нароблений ще до цього заходу, який включає в себе і виставки різноманітні, презентацію таких наукових розробок молоді. От у нас в другому кварталі запланована дуже цікава, так, в квітні, запланована дуже цікава така презентація. Давайте запрошуємо усіх молодих юних науковців звертатися до нас, щоб можна було представити в рекламному аспекті свою наукову діяльність, можливо, навіть отримати якесь певне фінансування. Ми ще, так розумію, спонсорів будемо залучати особисто. Я вже намітив декілька людей, директорів, що можна запросити. Ну, я думаю, ви також будете запрошувати. Тож є реальна можливість, що ми допоможемо молодим людям впроваджувати, продовжувати, розвивати свої наукові здобутки. І в квітні місяці це буде пітчинг-сесія за темою «Інноваційні розробки молодих науковців». Ми запрошуємо всіх бажаючих, хочемо, щоб активно долучалася студентська молодь. І саме на цій сесії вони зможуть представити свої проекти. Це може бути як візуальний проект, це може бути винахід. І у нас буде залучена наша рада клубу як спеціалісти, які зможуть порадити щось вагоме та підказати, як бути далі. В кінці року у нас запланована техновиставка. Вона буде більше розрахована на станцію юних техніків. Там дуже активні діти. Вони, тобто більш таке практичне, більш так? Практичне, вони так. Бачите, у нас наукова, так, бібліотека. Завжди науковці. Але останнім часом до засідань наукових студій дуже активно долучаються саме міська станція юних техніків під керівництвом Ремарчука. Вони завжди приходять, і навіть ось наша остання наукова студія пройшла досить таки плідно, виступав їхній вихованець, і вже вищими навчальними закладами було запропоновано вступати саме до них, тому що досить таки, ну, гарно представив свою роботу. І ще відкрию таку маленьку таємницю, завісу, можна сказати. На базі нашої бібліотеки незабаром буде працювати 3D-лабораторія. Ух ти! Так, це від посольства США в Україні такий проєкт у нас. Уже закуплена техніка, це 3D-принтери, 3D-ручки, все обладнання. І от ми хочемо зробити такий, як це буде міні-конкурс, міні-виставка. І за результатами цієї даної виставки переможець матиме змогу скористатися саме цією 3D-лабораторією та, можливо, роздрукувати свій проєкт і представляти його далі. Чимало у вас проєктів готується у наукового клубу. До вас, пане Олександре, як до голови клубу «Територія науки». Чимало є наукових клубів, наукових гуртків у нашому місті, області? У чому особливість саме вашого і, можливо, у чому найбільша актуальність для сучасного населення? Я особисто вважаю, що чим більше всяких клубів таких гарних, пов'язаних з наукою, з технікою, з популяризацією, з залученням молоді до якихось гарних справ, то це добре. А особливість саме нашого проєкту в тому, що він в першу чергу об'єднує науковців всіх, скажімо так, без виділення якихось окремих організацій, університетів, освітніх організацій. Ми всі об'єднані на базі науки, на базі бібліотеки нашої, вибачаюсь, наукової. Да? Бібліотека – це ж храм науки, да? Це царина знань, храм науки. Тому от саме, я вважаю, дуже цікавий формат полягає в тому, що всі ці діти, вони будуть приходити до наших зібрань саме от в обласну універсальну наукову бібліотеку. На мою думку, це дуже прекрасно, там такі гарні фонди, Боже. Деякі люди живуть і навіть не знають, що зараз є таке, в такі у нас прекрасні бібліотеки. Я всіх абсолютно запрошую не тільки в рамках роботи нашого клубу ходити до бібліотеки, зокрема обласної універсальної наукової бібліотеки, бо там дуже можна цікаві речі і взяти, почитати і отримати додаткову інформацію, курси різноманітні. Я особисто щиро дякую представнику бібліотеки і керівництву бібліотеки за ті можливості, що вони надають нашій молоді та взагалі нашим жителям Миколаєва та області. Дякуємо нашим ранковим гостям за те, що повідомили про діяльність наукового клубу «Територія науки». І нагадуємо, що нас сьогодні завітали Олександр Гайша та Ольга Фікс. Дякуємо вам. Дякую.